Наступного гостя – Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України з 2005 по 2010 роки з нами на прямому зв'язку. Пане Миколо, вітаємо вас, слава Україні. Доброго ранку, слава Україні. Доброго ранку, героям слава. Пане Миколо, хотілося б з вами поговорити, зокрема, про певні стратегічні плани з нашого і з боку ворога точно так само, поки ми очікуємо західне озброєння. Я думаю, це, в принципі, зрозуміло, про це і говорили під час Рамштайну, про це говорили і наші партнери. Але як щодо російської армії? Тому що був анонсований просто величезний наступ з їхнього боку. Зараз ми бачимо, що певна активізація на фронті вона є, але чи вистачить у них спроможностей зараз на щось більше? І чи будемо ми бачити повторення 24 лютого 2022 року, наприклад? Повторення 24 лютого однозначно не буде. Сьогодні Росія вже не має тих ресурсів, які вона мала на початку агресії минулого року. Тому в даній ситуації ми бачимо, що сьогодні реалізуються тактичні плани, але вони надзвичайно контрольовані Путіним, тому що для нього наступив момент істини. До 24-го захопити Донецьку і Луганську область. І зрозуміло, що Бахмут, Авдіївка, Вугледар, Сватове, Креміна – це являються визначальними точками, де концентруються всі сили засоби. В Росії сьогодні немає глобальних військових вогневих ресурсів для початку широкомасштабних наступальних операцій. Тому що багато аналітиків військових, що є і на Київ, там плани і тому подібне. Практично ресурсів не тільки немає, а перспектив ніяких взагалі для таких операцій немає ні по фронту східному, ні по північному, ні південному. Якщо ми говоримо по всій лінії оборони, яку ми ведемо без Білорусі, це 1200 кілометрів. Для того, щоб розпочинати наступати в декількох стратегічних і підкреслю напрямках, потрібно мінімум 350-500 тисяч. От. А сьогодні завдання сталося більш локальне. Те, що Путін поставив перед спочатку Пригожиним до 1 січня 2023 року захопити Бахмут, а тоді Краматорськ, Слав'янськ, всю Донецьку область. І тепер вже ставить перед Шойгу і перед Герасимовим, начальником штабу Росії. Кинути всі кращі сили на цей напрямок і захопити хоча б Бахмут і далі рухатися вперед. Але на сьогоднішній день, згенерувавши всі сили, які ще залишилися професійні, я підкреслюю, це повітро-десантні війська, це морська піхота, це строєві частини, які приймали участь в бойових операціях в Україні, в Сирії, в інших містах, нічого не виходить. Тим більше вони змушені буквально останні дні, ми бачимо, кидати мобілізовані, які пройшли підготовку тиждень, два, три. От якраз ті, які гинуть сьогодні на полі бою. Але гинуть і оті професіонали. Тому і наші колеги з британської, американської розвідки, Інституту вивчення війни правильно підтримують і нашу позицію, яку ми чітко знаємо. Ми сьогодні вже знищили на цей період 70-80% професійного бойового складу російської армії. Да, це ще не 90%, як говорив міністр оборони Британії, що вони тут згенерували, ще великі резерви є, які вони призвали, ми пам'ятаємо, на вересні минулого року розпочали, і 300-400 тисяч вже там десь знаходяться на базах підготовки. В Росії, Білорусі, вони тепер їх готують як нові дивізії, нові бригади, нові вже армії для того, щоб розпочати більш широкомасштабний наступ. Але десь мало через 5-6 місяців, але навіть сьогодні вже немає резервів, вони кидають ці, дають вже непідготовлені резерви в бій, і це якраз основні будуть стратегічні театри військових дій період 24 лютого до 1 березня, як ставиться завдання. Другий термін є 1 квітня, тобто це такий розтягнутий формат. Але сьогодні і Шойгу, і Герасимов намагаються вже доказати, що вони виконують завдання, тому що це пряма вказівка Путіна, і тепер у нього не тільки перспектива якихось військових успіхів продемонструвати російському суспільству, тепер уже позиція самого Путіна, чи він виконує якісь свої обіцянки російським, так сказати, громадянам, як він рахує в цій агресії, чи він має повний провал. Я рахую, що в даній ситуації перспектив до 23-24, як він хотів би захопити Бахмут, немає, а широкомасштабних наступальних операцій фактично знейтралізована перспектива, тому що ми сьогодні готуємо і потужні, і контрнаступальні операції, і резерви, а 2-3 місяці ми підготуємо і потужні можливості за рахунок підтримки наших союзників, нового озброєння, техніки, особливо боєприпасів, які дадуть можливість перейти не тільки до активної оборони,
але до великих наступальних операцій. Пане Миколо, може Путін і не встигне до 24 лютого, але, як каже українська розвідка, вважає, що проводячи у Росії низку офіційних заходів перед річницею війни, Кремль готує суспільство до нової хвилі мобілізації, що, зокрема, 21 лютого Путін виступить зі зверненням до федеральних зборів. На вашу думку, чи під час цього звернення, чи може Путін оголосити нову хвилю мобілізації і чи є взагалі когось ще мобілізувати? Ви сказали, що ось ці літні десантні штурмові підрозділи, вони були здебільшого знищені, але вони є. Все ж таки, людей у них буде, де брати і кого брати? Ну, в першу чергу, я хочу сказати, що вони ще будуть намагатися обстрілювати, як сьогодні обстрілюють вночі, от, і особливо на ці річниці, і День Збройних Сил Російської Федерації, річниця агресії, от, і далі ці всі терміни. Тому дійсно наші Збройні Сили, і ми повинні дійсно бути насторожі, знати, що ця агресія готується. Але дійсно Путін буде звертатися як до громадян, але вже з нової концепції. Концепції те, що Росія загрожує блок НАТО. І це глобальна війна, яка на знищення Росії. Така риторика готується, і він її буде проголошувати, і зрозуміло буде давати заклики об'єднати це російське суспільство проти цієї зовнішньої агресії. Хоча сам являється агресором по всім ознакам, факти свідчать, що він розпочав і не тільки наступальні операції, але акти терору, геноциду, конкретно масштабного характеру, не секторального. Тому тут ясно з ним все. Але він думав, що дезорієнтує росіян, і вони відгукнуться на такі заклики. Але я прямо скажу, навіть ці всі його посили про загрози західні, про знищення Росії, про те, що необхідно дійсно там мобілізувати ці ресурси і, можливо, навіть провести мобілізацію, це сприймається вже навіть російському заангажованому суспільству негативно. Тому що величезні втрати, ми говоримо не тільки 140 тисяч, які сьогодні ми вже маємо по оперативним даним, але вже і багато десятків тисяч і поранених, і прихованих, які вбиті. Це декілька сот тисяч, а це вже конкретний удар по російському суспільству і навіть конкретно по свідомості конкретних людей і сімей. Тому в даний момент, я думаю, що він не наважиться прямо говорити, що я оголошу указ про нову мобілізацію. Тому що це викликає дуже потужну розгубленість в суспільстві, що Путін не виконує і не може виконати тих обіцянок, які він дав росіянам. А ще одна мобілізація – це нові жертви. Тому буде говорити про загрози, необхідність підняття армії, формування добровольців, я прямо скажу, і приходу мобілізації. Це три постулати, які він буде і проголошувати, і, зрозуміло, тоді проводити в плані підготовки нової агресії. Перший етап, я думаю, це якраз під річницю. Він буде проголошувати і формувати позицію по сходу України, Донбас, в першу чергу, ну, частково південь, має провокації на Харківському, на інших напрямках, але там ресурсів недостатньо. А другий етап, вони проголошують, щоб десь за 3-4 місяці, уже підготовивши нові резерви, знову намагатися рушити по декілька стратегічних напрямків на Україну. Але в цій ситуації ми готуємо контрудари, готуємо всі ресурси, які ми маємо сьогодні з союзниками, ми це бачимо, і зрозуміло, упереджували наші дії, не дозволять ні розвернути ні тих сил, ніяких наступів, але порушить якраз і цілісність цих збройних сил, формування, які він буде направити в Україну, і саме головне, дозволить звільнювати східні і південні регіони України.